північно-західному секторі зони АТО невизначеність із напругою зростають. Бійці, які охороняють напрямок біля Луганської теплоелектростанції, стверджують, що після заміни влади на самопроголошених територіях позиції терористів поповнилися новими підрозділами. Є інформація, що командири цих загонів не знайомі поміж собою, відповідно, не підкоряються якомусь єдиному командуванню. Разом із тим, саму Луганську ТЕС, пересвідчилась Євгенія Цвітанська, бойовики руйнувати, очевидно, що не хочуть. Він ледь вийшов живим із-під селища «Металіст». Засада була десь кілометра 2,5, десь так. До 300 чоловік діли нам засаду. У нас було спорядження 5 БТРів, 2 танка. Ось цей БТР його і врятував. Тут повністю все було повністю в дирах було. З тої сторони все було в дирах. Там прицели всі побиті були. Тому що плотність вогню була сумасшедша. Я говорю, мені пуля в каску попала немного так от. Його називають «Тайфун». Він відклав великий бізнес і нині святкує не день підприємця, а день артилериста. Тепер він мозок оборони, мабуть, одного з найбільш стратегічних об'єктів зони АТО. Луганська ТЕЦ – це саме той ласий шматочок, яким прагнуть заволодіти бойовики, і саме тому регулярно обстрілюють околиці Щастя. Тепер всередині підприємства такий собі симбіоз. Тут досить мирно працюють робітники та одночасно пильно охороняють позиції наші військові. Прострелена прохідна, спалені трансформатори та купа вирв. Робітники тут пережили вже не одну евакуацію. Колись у цій кімнаті активно ремонтували прилади. Тепер тут лише військові. Обідають. Це була ремонтна і стала кухня наша. Ми тут гамаємо. Ні, робочі сюди не підходять взагалі. Серед дротів та трансформаторів це чи не єдине затишне місце. Мама, дядя Вася, привіт. Всім привіт. Жінка, привіт. Надя. Алінці, привіт. Стратегічне підприємство охороняють айдарівці разом із 80-ю аеромобільною бригадою. Найближча позиція їхня, то ззаді нас в зеленці метрах 500. Б'ють в основному перед забором. Ну, от і стараються нам, як то кажуть, закомірець закинути. Закомірець бойовики кидають обережно, винятково по позиціях наших бійців, щоб не пошкодити саму Луганську ТЕС. Бо ж це електроенергія на всю Луганську область. Самим залишитися без світла і тепла і їм не хочеться. ТЕЦ їм потрібна ціла. Чому? Тому що, якби хотіли, вони, як сказати, давно вже уничтожили. Але дуже хочеться знищити наші позиції. Пости бойовиків звідси навколо всієї ТЕС, у середньому за 500 метрів. Снайпери працюють наповну. Буквально за річкою. Річка приблизно в 200 метрах від нас. Снайпера підлазять і ближче. Намагаючись вибити наших, часто бойовики хиблять. Міни перелітають через паркан. От останній раз 80-й міномет взірвався прямо біля нас. В 6 кроках стояли. Міна 120 міліметрів потрапила біля Єності із Водним. І ще б трохи, і техногенна катастрофа. Тобто вони не всі повні, але якщо попадуть в повну, то буде свого роду міні-водородна бомба. Раніше в цій будівлі був пост, тепер звідси людей забрали через такі залітні міни. Це було, скоріше всього, случайне попадання, тому що такого там постійного обстрілу там території не проводиться. Ось так раніше палала ТЕЦ від промаху бойовиків. Нині пошкоджено вже 2 трансформатори. Будь-який наступний снаряд для станції може стати фатальним. Оборудование настолько разнообразно и настолько ответственно, что попадя в любую точку, можно остановить станцию, тем самым посадить всех потребителей, не оставить всех потребителей Луганской области без электроэнергии. Останнім часом бойовики притихли та менше чіпають цю територію, але не перестають виставляти ультиматуми. Это уже не первый случай, когда нам выдвигают ультиматумы, идут угрозы. Вы знаете, что был случай, предлагали деньги за то, чтобы батальон «Айдар» ушов з Луганської ТЕЦ. Командир взводу 80-ї аеромобільної Сергій проводить нас територію ТЕЦ. Каже, місцеві робітники приносили йому навіть книжки. Я книголюб, книгочей, книгочтець. Але свої тут не всі, 50 на 50. Із робітниками вояки шукають контакт. Та гуйверки не всі. Дівчинка, свободний. Але деякі працівники навіть хвалять українських військових. От, допустимо, з нашого участка стоять ребята, які її убирають. Тобто, взагалі, нормально відноситься до нас. Оборону вояки тримають по периметру. Ми будемо бачити, як вони будуть йти. Їм незамітними до нас підійти – це невозможно. Бо знають, що за ТЕС іще буде бій. Хочуть, щоб бойовики розуміли, яким хлібом сіллю їх тут будуть пригощати. Від танків, РПГ, мухи, пулемет від піхоти, знову ж таки. ГПшки в нас на автоматах, от, тобто це підствольні гранатомети. Тобто, в принципі, ми тут досить озброєні. Вже криша їде, а ворог не їде до нас. Всі пари, ми вас чекаємо. І це лише мала частина зброї. Бойовикам передають, сюди краще не лізти. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сетюк, Микола Головко. Спецкор 2+2.